я б хотів би звернутися до всіх своїх співвітчизників, я хотів би зініціювати створення такого громадського руху громадян України, можливо, які за етнічним походженням або русські, або якісь там краплина крові є російська. Просто хотів би, бо я знаю позицію Олі Мусефірової і інших колег, ініціювати рух на підтримку української мови як державної мови і проти ухвалення закону, який пропонують регіонали. Не треба захищати наші права, вони просто не порушуються.